Вітаємо вас, шановні радіослухачі! В ефірі радіопрограма «Голос надії». Обмануті надії здатні викликати депресію. Про це в Біблії сказано так. Надія, яка довго не збувається, томить серце. Ось чому так необхідно уважно стежити за своїми думками і почуттями, щоб невиправдані надії не переросли в образу, яка потім буде роз'їдати та сквернити душу. Коренем депресії існують негативні емоції, а вони віддаляють нас від Бога. Людина повинна володіти емоціями, а не емоції керувати людиною. Якщо мої думки мене пригнічують, значить щось не те читаю чи слухаю, дивлюся погані передачі або спілкуюся з людьми з поганим настроєм. Депресія – це криза душі, яка виникає із-за негативних думок. Однак при цьому ми не повинні відчувати себе винними з-за печалі, яку переживаємо. Адже у нас є часто об'єктивні причини для цього. Але пам'ятаємо, довір'я до Господа завжди зміцнює і дає надію. Довіряти Господу – не зовсім проста справа. Набагато легше довіряти своїм почуттям. Але потрібно зауважити, що саме почуття приводять людину до депресії, а не навпаки. Не можна занурюватися повністю в погані думки і лягати спати під їх враженням. Люди можуть говорити про нас всяке, але не можна пропускати через себе усю інформацію. У першому посланні апостола Петра написано, щоб ми всі турботи свої поклали на Бога, бо Він з любов'ю і ретельністю піклується про нас. Найперше, нам би слід визначити, як ми будемо ставитися до себе. Ми були створені за образом і подобою Божою. Правда, гріх спотворив у нас цей образ. Однак деякі особливості – все, що у нас залишилося. Христос приходив, щоб нас викупити від гріха. Він хоче нас знову, як своїх нерозумних, обманутих дітей, повернути до себе і вернути нам втрачене. І той факт, що Ісус приніс за нас настільки незрівнянно велику жертву, говорить про те, що не треба впадати у відчай. В очах Господа ми безцінні. А як нам ставитися до світу, що оточує нас? Ми добре знаємо, що у світі багато беззаконня. Однак ми можемо прийняти рішення змінити образ свого мислення. Як радить нам апостол Павло, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. У християн немає причин впадати у відчай, тому що вони знають, як зародилося зло і яка буде його кінцева доля. Емоції можуть збити нас з пантелику, але Слово Господнє завжди залишається незмінним. Ми повинні зберігати віру в Господа і, можливо, навіть намагатися бути максимально ближче до Нього в моменти, коли піддаємося випробуванням і яким-небудь спокусам. Біблія говорить, що Бог контролює ситуацію. Ось послухайте. «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Біблійний приклад позитивного ставлення до життя записаний у книзі пророка Аввакума. «Коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю в виноградниках, підвело заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари, і не стало б в оборах худоби, то я, Господом, тішитися буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого». Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентна скринька 36. Голос надії.